Жінки в анімації працюють набагато більше годин, ніж чоловіки. Сьогодні ми поговоримо про, звичайно, про принцес Діснею, тому що я гадаю, що Дісней вплинув на нас дуже сильно. Сьогодні є лекція Криворіжки Олександри Руман, яка працює в анімаційній індустрії і, в принципі, її залучена до відомих проєктів. І ми, користуючись нагодами, що Олександра перебуває в рідному місті, запросили її розповісти про свій власний досвід, про мегаважливу індустрію, яка впливає на формування з малечки. Ми зараз всі, кожна жінка, яка тут знаходиться, ми зараз не за стандартами Білосніжки абсолютно. Бути красивою – це ж, це непогано. Це ж добре, але не треба, я проти того, щоб виводити красу на найперший рівень. І коли ти кажеш про людину, яка вона, ти кажеш, красива. Ти думаєш, блін. Hello. Did I frighten you? Насправді проблема в тому, що люди навколо і оточують нас, чоловіків, в тому числі в професії, в житті, вони чекають від нас жінок, попелюшок і русалок, які будуть за ними слідувати, які будуть за ними при них, тому що тримати біля себе фіон – незручно. Добрий день, я Саша, я жінка в анімації. І коли я думала про те, як я себе відчуваю, коли я говорю, що я жінка в анімації, я подумала про те, що мені зараз було б складно уявити зустріч, яка б називалася «Чоловіки в анімації», і чоловіка, який би записував відео, і сказав, я Саша, чоловік в анімації. І зрозумійте мене правильно. Звичайно, я за такі зустрічі, але мені б дуже хотілося, щоб ці зустрічі були присвячені саме цим темам. Щоб ми не збиралися для того, щоб нагадати одна одній найперший рівень піраміди Маслоу, що ми існуємо, що ми маємо право на те, що ми маємо право, що ми експерти, що ми професіонали, що ми годні того, щоб нас оцінювали за нашою експертизою і професійними навичками, а не за те, якою ми статі. Класно, що в нас жінки реалізують себе в зовсім різних сферах, не дивлячись на обставини. Да? От зараз війна, анімація, да? Анімація, війна, фільми. Який фемінізм? Ми прекрасно бачимо, хто чим займається. Да? Здається, ці кордони стерті повністю. З'ясовується, що ні. Рапунцель. Тому що вона така і жіноча. І може і сковорідкою ударити. Взагалі, мені дуже сподобалось цей захід, тому що для мене це щось нове. Я раніше не бувала на таких заходах. І дуже була цікава інформація, яка, мені здається, буде корисною як для нашого покоління, як для більш старшого. Ми плануємо ще точно 3 заходи. Вже наступне буде про сексуальні домагання від головної редакторки медіаресурсу Криворізького Олени Тюріни. Слід за цим також очікуємо лекцію від викладачки нашої партнерської організації Державного університету економіки і технологій. Там буде, я думаю, цікаві поєднання про кліматичні зміни, про економічні впливи. І ще буде в нас з Людмилою Похитунною ще одна лекція. Все це ми можемо робити завдяки підтримки Української феміністичної мережі за свободу і демократію.